Якщо ви переглянете будь-який фільм, припустимо, про балет, там Голлівуд, який зняв, французи, які зняли, то майже в кожному фільмі там буде згадано російську балетну школу. Саме так. Росія попереду планети всієї, тобто, в області балету. Я не пам'ятаю, як точно там було. В 22-му році був величезний скандал, тому що «Ла Скала», це міланська опера, вона відкрила свій сезон мусорським Борис Годунов. І от вони цілеспрямовано насаджують свою культуру по всьому світу. Вони говорять, що в нас от є те, що найкраще. І споживач, я назву це так, споживач, він, дивлячись на оцих композиторів, на Чайковського, на Мусоргського, на Глінку, вони вважають, що не може бути країна з такою культурою варварською. Так? Це як обгортка, знаєте, от, як я дивився репортаж сьогодні, де лисиця, вона сказ мала, і вона от по місту бігала, і я до того подумав, що от лисиця, вона ж красива тварина, але до цього моменту, поки вона не вжалить, поки вона не вкусить, поки вона не накинеться на тебе, так і Росія, вона робить таку обгорточку, такої, ну, цивілізованої, милої країни з високою культурою. До цього моменту, поки вона не накинеться на тебе.